Найцікавіші запитання, ми тут звичайно ж позбирали. Давайте кілька слів про себе на початку розкажу, тому що є там 5 чи запитань, які стосуються нової, в принципі, особи ведучого проекту інспектор міста. Чому я став ведучим цього проекту, і що ми власне намагатимось змінити саме в новому сезоні? Ну, в першу чергу мене звати Володимир Остапчук. можливо, ви бачили мене, я був ведучим Євробачення в 2017 році. Я і моя родина є резидентами Канади, і так сталося, що ми хотіли виїхати з країни буквально там півпівроку тому. Але вирішили залишитися. І коли ми спілкувалися з керівництвом один плюс один я їм розказав свою історію життєву. Я їм розказав про те, який я насправді про те, що я вже протягом 7-8 років сортую сміття, там паркуюсь правильно, навіть плачу за паркінг, там де ніхто цього не робить і намагаюсь їздити завжди за правилами. Веду, ну, знаєте такі є. Е, е, Вид європейського українця, І вони сказали, що давай спробуємо, тому що це мені особисто дуже е, допомагає якраз в соціальному плані, тому що в мене є е, загострене почуття справедливості. І, мабуть, в якійсь би канаді чи сполучених штатах я був би непоганим копом поліцейським. А ось тут я інспектор. Тому в нас є така можливість і бути користим в першу чергу суспільству, і змінювати щось в цих містах. І по-друге, звичайно ж, це дуже сильно мені допомагає, особисто як людині. А до речі, це була відповідь на перше питання, яке мені тут задали. Чому ви стали ведучим проєкту «Інспектор міста? Дуже сильно співпало, і в першу чергу, як людина позитивна, мене підкуповує те, що в цьому сезоні ми не тільки критикуємо і не стільки критикуємо те, що робиться неправильно. Ну, ми розуміємо, ми не в Швейцарії живемо. Ми в Швеції, ми живемо в країні зі своїми проблемами. Ми ще й надихаємо людей, ми даємо можливість їм виправитися. Це дуже важливо зрозуміти. Якщо вони і ми приходимо, розказуємо нам, чесно скажуть, ми хочемо виправити помилки. Ми за місяць приїжджаємо до них, перевіряємо. Якщо вони виправилися, ми залюбки змінюємо своє рішення і табличку. Можу сказати, що за шість місць, які ми проінспектували в цьому сезоні, у нас таке було лише двічі, на жаль. Хотілося б, щоб таких результатів було набагато більше. А, запитання нам тут задають, які у вас відносини з Ольгою Фреймут? з Олею не знайомі. Я її поважаю як професіонала. Однак ніяких відносин стосунків на особистісному рівні у нас абсолютно немає. Я знаю, що є питання, які власне задають Ну, порів... Я знаю, що мене будуть порівнювати з попередніми чи з іншими взагалі людьми, які працюють в такому жанрі реаліті. Але можу точно сказати, що наш авторський підхід мені дуже до вподоби, тому що ми шукаємо позитив. Ми не тільки намагаємось знайти все погане, але ще й намагаємось деколи навчити людей, бо вони не знають елементарних речей, деколи підказати щось їм робити, і все одно знайти навіть у містах якийсь нереалізований потенціал. Це дуже важлива річ, і, мабуть, це відрізняє нас від попереднього сезону, інспектор міста. Чи приїжджаєте ви на повторні інспекції? Нас тут запитують. Так, приїжджаємо у нас за нововведеннями за місяць в всі місця, які ми інспектуємо. Загалом у нас є шість сфер, які ми перевіряємо в кожному місті: це медицина, це освіта, це безпека. Це... Що ми ще перевіряємо? Медицина, освіта, безпека. Сфера послуг і еліта. Еліта це ми спілкуємося з мером ми даємо йому завдання. І ось у нас долучилася сфера послуг. Справ в тому, що нам дуже цікаво відкривати обличчя відкрив... на мапі України нових міст. Є міста з нереалізованим потенціалом. Наприклад, в івано Франківській області є містечко з населенням всього 20 чи 30 тисяч, яке в принципі може бути новими українськими карловими варами. Але ні містяни, ні мер, ні люди, які в бізнесі могли вклати гроші, про це не знають. Тому ми приїжджаємо і намагаємось одних з іншими познайомити. Ми намагаємось сказати, де конкретні прогалини є, і чому туристи, на жаль, не приїжджають в те чи інше місто. До речі, прем'єрний показ у нас буде вже вівторок, наступний 23 січня, 22, двадцять Обов'язково подивіться, ми будемо говорити про місто, яке найближче знаходиться до Європи. Це Ужгород. Уявіть собі, місто, з якого до 12 європейських. Столить ближче, ніж до Києва. Тут ну я запитував у місцевих я кажу: Ск, скажіть, скільки у вас паспортів? І деякі мені так кажуть: вибачте, тільки український. Ви розумієте, що ці люди, яким до словацького кордону ближче, ніж мені ходити до школи було, коли я жив в Умані. Тому хто як не вони, знають, який має бути європейський сервіс. Але в цьому місті не реалізований потенціал. І саме в цьому проєкті ми намагаємось і в першому місті е е показати. Чого немає, чого не вистачає, що потрібно зробити в першу чергу? І потім з цими завданнями, ось з роботою над помилками, ми йдемо до мера міста для того, щоб з ним змінити цю ситуацію. Чи вивчили ви мову жестів? Я розумію ваше запитання, воно пов'язане, мабуть, із загальним анонсом, дуже крутим. Дякую креативній команді 1 плюс 1. Я, мабуть, почну трошки з іншої історії. Ті, хто бачив, а хто, можливо, не бачив, анонс інспектору міста, він трошки незвичний. Він такий, знаєте, як клубок, який постійно розгортується і розплутується, але він більше схожий на детективну історію. І це дуже сильно е, е, відзеркалює те, що ми зробили в цьому сезоні. Ми не просто ходимо в школу, е, в дитячу поліклініку е, чи до мера міста. Ми шукаємо проблемні місця через історії людей. Тобто, ми кожного разу намагаємось... Розібратися в цій чи іншій ситуації через конкретних людей. У нас будуть нереальні герої. У нас будуть люди, які вивчилися на кондитера по відеоуроках. У нас будуть жінки, які в своїй роботі за мізерну зарплатню в 2,5 тисячі гривень 45 років віддають. І будуть халатні люди. Будуть люди, яким взагалі треба ну, заборонити робити те, що вони роблять. Ну, такі контрасти, які можуть бути на відстані кількох метрів. І цю історію людей нам хочеться Показати. Е, і саме тому е, у нас в анонсі є частина першого епізоду з Ужгородом. Ми були в інтернаті для е, глухих і глухонімих діток. Е, ну, ви розумієте, що це дітки з особливими потребами, це дітки, які важче соціалізуються, ніж звичайні. Я педагог за освітою. Я навіть один рік викладав англійську мову в університеті. в мене мама вчитель, в мене бабуся вчитель. Е, е, я ну, достатньо розумію, наскільки складно з цими дітками порозумітися. В них прекрасний інтернат на Закарпатті в Ужгороді, у них гарні умови. Але ми розуміємо, що для того, щоб отримати гордість, не стільки важливо, щоб було чисто в їдальні, хоча там чисто, чи, наприклад, були гарні умови в місцях, де вони там сплять, чи якісь методичні матеріали, скільки показують, наскільки ну, скільки важливо, щоб ці дітки показували результат. З ними важко працювати. Уявіть собі, коли ми вже майже були готові сказати свій фінальний результат, який майже нас задовольнив, ми вирішили провести один невеличкий тест. Ми думали, що він найпростіший. В е, інтернаті для глухонімих дітей вчителі, а це була педрада, їх було 20 чи 30 людей. Ось, бачите, нові е, запитання йдуть. Е, Вони е, е, не знають жестової мови. Я їм задаю запитання. І вони не знають, і вони не хочуть відповідати. Вони не кажуть мені про те, що я буду це перекладати. Ну як це? Ви, ви діток ви вчите цих діток. Тому подивіться обов'язково, чим це закінчилося. Тому що ми в цьому суперреаліті, я б дуже так, так його назвав, до самого кінця не знаємо, що ми будемо вручати. Навіть коли ми приходимо з чітким розумінням, що тут все погано виявляється, не все так погано. І навпаки, коли ми думаємо, що там е, е, фабрика, комбінат. Чи величезне підприємство, яке відоме на всю країну, і вони починають робити такі дивні речі: штовхатися, пхатися і переслідувати нас, що е, нам доводиться тікати, нам доводиться е, боятися за своє життя і безпеку, і навіть змінювати готелі, в яких ми живемо. Тому що ми боїмося цього. Е, тому не все так однозначно, але цей детектив е, довжиною в півтори години. Обов'язково подивіться. Е, чи вивчив я мову жестів? В цьому інтернаті частково мені довелося поспілкуватися з дітками, і є жест, який ви можете зараз вивчити всім разом. Значить, цей жест ну є така загальноприйнята англійська мова, я як вчитель англійської мови, можу сказати. Якщо ви хочете сказати, що ви когось кохаєте чи любите, покажіть йому цей знак, це літера L, тобто I love you. Ось цей знак. А якщо вам хтось подобається, ви можете просто показати. Наприклад, я зараз оператору покажу. Він буде сміятися з мене. Ти мені подобаєшся. Ось такий дуже простий жест. Подобаєшся. Бачите, такий, ось так. От ніби знак «Окей», подобаєшся. Ти мені подобаєшся. Вгадайте, як буде ти мені не подобаєшся. Ти мені не подобаєшся, Ти, Ти мені не нравишся. Ось. Але кажуть, що в жестовій мові я не знав цього. Мені спеціалісти розказували, тому що ми з їздили перевіряти на знання жестової мови з сертифікованим викладачем, що в них навіть є свої діалекти. Це дуже прикольно. Ну, тобто, вінницькі діти із Закарпатськими можуть не порозумітися. Скільки мов, інозем... бачите, перейшли до наступного питання. Скільки наземних мов ви знаєте і на якому рівні? Ну, я за освітою вчитель англійської мови, я філолог, філологічний факультет закінчив в університеті. Я знаю українську і викладав українську мову, російську мову викладав, англійську мову викладав. Мені для Євробачення частково довелося вивчити французьку мову, хоча зараз я вже половину забув того, що вчив. І польська мова в мене є. Ось, але ну, ось так. Але знаєш, як це кажуть, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Тому це ніколи. Це дуже класна річ для всіх батьків, які зараз у мене дочці просто 4 роки, які зараз намагаються зрозуміти, як вчити дитиною англійської мови і чи варто їй, чи в неї не закипить мозок. Я таку навіть фразу чув. Не закипить. Вчіть, скільки можна. Дітки не розрізняють. Для них це гра. Головне, зробіть це правильно. А, так. А... Гарне запитання. Скільки грошей було в гаманці, коли був проведений експеримент в Ужгороді? І справді, коли ви бачили, можливо, анонс цього сезону нового інспектора, ви бачили про те, що ми не тільки перевіряємо чистість, чистоту, ми перевіряємо чесність громадян. Ми перевіряємо толерантність і навіть знання іноземних мов. І у нас в Ужгороді був проведений експеримент, коли ми підкинули гаманець. На одній з найбільш людних площ міста, і нам хотілося дізнатися, як швидко повернути цей гаманець і чи повернуть взагалі. Там був зворотній номер телефону. мій, я був там під іншим ім'ям. Там була фотокартка дитини, і було в районі. 500 гривень. 400 з чимось, я вже не пам'ятаю. Чим це закінчилося і чи підтвердив Ужгород свою чесність і громадяни? Чи заробили вони цей бал за чесність? Подивіться обов'язково 23 січня 22. Так, рухаємося далі. Тут запитання є: а чи ви одружений? Цікаве запитання. Сподіваюсь, не від моєї дружини. Так, одружений десять років у нас було в серпні місяці минулого року. Одружений виховуємо дочку Емілію вже 4,5 роки. Ми одружилися ще, коли ми жили в Умані, потім разом переїхали. Я зараз моя дружина просто з дочкою в басейн. Поїхали, тому це все ще на Ютубі. Ми обов'язково викладемо цю версію на ютуб. А поки долучайтеся всі, хто тільки поєднався. Ми є зараз у Фейсбуці, стрімимо онлайн на 1+, піс 1, Ми є в соціальній мережі інстаграм. Задавайте свої питання. У нас ще є час, щоб на них відповісти. Так чи дійсно проект інспектор міста впливає на стан речей в містах, які ви відвідали? Не приклади. Це було б спойлером взагалі розказувати про те, в які ми міста поїхали. Можу сказати, що перше місто це Ужгород, але загалом їх шість. Це міста як від маленьких до і великих міст. Ми не відвідували в цьому сезоні мільйонників. Ми відвідували ще раз нагадаю за основним критерієм. Це мають бути цікаві історії в першу чергу людей. Надихаючі історії, болючі історії, історії з де ми по суті були останньою інстанцією правди чи справедливості, і це були міста з якимось потенціалом, який, на жаль, на сьогоднішній день не є реалізованим. Тому за такими критеріями ми вибирали ці шість місць. По-друге, що ми зробили. Ми перевіряли. Хочу ще раз нагадати: кожне через місяць після нашої інспекції приблизно, ну от зараз, якраз в ці дні, я сьогодні, ось буквально з потяга повернувся зранку. Ми їздимо по тих самих місцях і перевіряємо, чи змінилося щось. Ми хочемо і справді дати людям. Я повторюсь, вже, хто можливо тільки додолучився, дати людям другий шанс, дати можливість їм виправитися, тому що зганьбити для них це дуже важливо. На всю Україну вони нам так і кажуть для них. Це ну, повірте, це дуже важливе рішення, тому що після нашої інспекції звільняли людей. Після нашої інспекції звільняли, звільнявся директор. Після нашої інспекції були судові розгляди і заяви в поліцію. Це важливо для них, можливо, це справа чиясь справа життя. Тому нам хочеться дати людям другий шанс. Була смішна історія, коли ми вручали, коли ми пояснювали, чому ми не можемо вручити вам гордість, що журналістика має бути в першу чергу об'єктивною, і незважаючи на те, що ви гарні люди, а я доброзичлива людила. В принципі, я маю бути максимально справедливим. І жіночка одна каже: знаєте що? Давайте ми все виправимо, але дайте мені, будь ласка, гордість. Авансом <смі> я кажу: ну як, ну це ж не получка. Ну це... як це до 20-го числа ви мені віддасте? Але ми потім приїхали до неї, і нічого вона не вибрала, На жаль. Так е е змінюється стан речей в містах, якщо підсумувати відповідь на це питання. Змінюється. Змінюється е підхід до, до, до е того, як люди мають виконувати свою роботу. Справа в тому, що е е рецепт успіху дуже простий. Кожен на своєму місці має робити конкретно і гарно свою справу. І дуже часто людям не вистачає кваліфікації. Не через те, що вони халатні або, або там не хочуть щось робити. Вони просто не знають, як це. Тому нам доводиться брати експертів європейських приїжджати, розказувати, контролювати, а потім, уже через місяць, дивитися, наскільки вони зробили роботу над помилками. У нас був супермаркет, коли е, директор супермаркету за нами ходив і занотовував як шкільний учень по пунктиках, але на жаль, це йому не допомогло. Навіть після того, як ми за місяць приїхали і побачили, що нічого не змінилося. Є е, питання, яке мені тут задають з приводу того, наскільки конфліктними були ситуації, і чи були вони взагалі під час перевірок. Ви розумієте, що камера одних людей лякає, інших людей, в інших людей викликає агресію. В кожному місті, в якому ми були, були конфліктні ситуації. У нас були реальні бійки, було пошкодження техніки, було стеження, були якісь невідомі люди. Майже кожного вечора, як тільки ми приїжджаємо в нове місто, мер міста знає, де ми живемо. Були люди і дивні машини, і ми зараз намагаємося відслідкувати, яким чином це відбувалося. які і слідкували за нами і стежили протягом двох-трьох днів. Ми намагалися викрити цих людей. Ми навіть за ними іноді і ганялися в кожному місті. Ми писали кілька разів заяву до поліції, як до е, однієї з важливих сфер критеріїв міста як до безпеки, наскільки безпечною може бути наша перевірка. І кілька разів мені, як ведучому цього проекту, було страшно і лячно за нашу знімальну команду. Тому що ми можемо добути доброзичливими, але коли до тебе людина підходить ось так і погрожує твоєму життю і твоєму здоров'ю, що він обов'язково мене знайде в Києві, тут уже, на жаль, не досмішку. Так, поїхали далі. Ще питання, питання. Давайте, давайте, запитуйте. Ще у нас є. А, який план поїздок, чи можете ви анонсувати маршрути міста? Ну, На жаль, не можу. Ще раз нагадаю: шість міст всього: це у нас Західна Україна, Південна Україна, схід, північ. І, можна сказати так, центральна Україна. Ну, всі регіони ми намагалися охопити. Але ще раз кажу, що там мільйонників немає. Там є обласні центри і є міста районного значення. Але е, майже всі вони вперше фігурують в, в цьому проєкті і для нашої інспекції. Запитували, чи буде моє рідне місто, Умань там в цьому сезоні, на жаль, не буде. Але е, хто зна. Можливо, наступного разу ми обов'язково поїдемо в це місто. Моя мама особисто просила, щоб ми поки у мене не перевіряли, бо я поїду, а їй ще там жити. Я жартую. Так, е хто вас вмовив стати інспектором, чи ви хотіли? Е я можу точно сказати, що в мене був день на роздуми, але майже одразу я загорівся цією ідеєю, тому що якось так співпало: знаєте, коли є певна е така гармонія, коли. Тобі приходять і розказують про проект, який ти все життя мріяв зробити. Я за своє життя мені 33 роки. Я вже на телебаченні років 5 чи 6, дуже багато не приймав пропозиції, тому що вони або тут. Мені були недоречними, або я не розумів, навіщо я в цьому проекті, або я не розумів їхньої суті і значимості, тому що як людина, яка е, все життя намагалася бути корисною суспільству, я і справді вірю в те, що ми соціально можемо змінити е, стан речей в тому чи іншому місті. Ми можемо повпливати на е, в, людей, які живуть в жахливих умовах і мають на увазі людей з інвалідністю. Ми можемо повпливати на стан в інтернатах і в дитячих садочках. Ми бачили, який е, жахливий стан в лікарнях, де лікуються люди з психічними розладами. І, на жаль, в нашому складному суспільстві на них майже взагалі ніякої уваги не звертають. Але були люди, які довели, що коли держава не допомагає, ти сам можеш змінитися на своєму місці. У нас була дуже надихаюча історія про хлопця. Я її розкажу в двох словах. Не скажу в якому місці, але уявіть собі, хлопець, який. Виріс сиротою. Він виріс в інтернаті, і він відправився в Сполучені Штати Америки вчитися. І цей хлопець знайшов там батьків. Вони хотіли його всиновити і дати йому американське громадянство. І він відмовився від нього, відмовився від навчання в дорогому університеті. Він повернувся в своє рідне місто і сказав, що я потрібен цим діткам. Діткам, які випускаються з інтернатів. Тому що частково ці дітки, як сліпі котенята, вони виходять випускники з цих інтернатів. Вони уявіть собі, деякі не міють правильно сходити в магазин. Вони не знають цін, вони не знають, як попрати речі. Вони не знають в цьому суспільстві, як потрібно сваритись чи не сваритися, коли взяти довідку в ЖЕКу. І, і він їм допомагає. І ну для мене це таких історій а, підкреслено надихаючих. Нама мені важливо було знайти як, якомога побільше, не тільки негатив побачити, але й побачити а, ось цю річ так. Останнє запитання. Буквально мені вже тут підказують, що вже час вичерп. Боже, півгодини вже пройшло. Ми так швидко. Яку ви бачите? Україну через 10 років успішною і процвітаючою. Якщо я в це вірю і ви в це вірите, то все в наших силах. Дякуємо вам за трансляцію Фейсбуку, інстаграму. Всім, хто були з нами онлайн на 1+, дивіться обов'язково 23 січня, 22, Прем'єра нового сезону. Новий інспектор Володимир Вовдимиростапчук. До побачення, інспектор міста 23 січня о 22.